Григорів Шевченко, дівча Люба Чорнобрива. Дівча Люба Чорнобрива несе з лігу пив. А й глянув, подивився, та ж похилився. Кому вона пиво носить, чому боса ходить? Боже мило, твоя сила, а тобі ще шкодить. Тарас Григорів Шевченко, уривок з твору, якби ви знали паничі. Не називай її раєм, твою хатиночку гай. На чистим ставом кресила, мене там мати повела. І повиваючи співала, свою надію переливала в свою дитину. Всім гаю, у цій хатині у раю, я бачив пекло. Там неволя, робота тяжка і ніколи, і помолитись не дають. Там матір добрую мою, що молодую в могилу, нужда та братця положила. Там батько плачучи з дітьми, а ми були малі й голі, не витерпів його долі. Умер на панщині, а ми розлізлися між людьми, мамошенята. Я до школи носити воду школярам, брати на панщину ходили, поки лоби їм поголили. А сестри, сестри, горе вам, мої голубки молоді, для кого в світі живете? У наймах виросли чужі, у наймах коси побіліють, у наймах сестри і помрете.